Сполучені Штати і надалі надаватимуть військову допомогу Україні для її боротьби за свободу та демократію. США намерена організувати на Україні провокацію з використанням токсичних веществ, обвинив при этом, конечно, Росію. Про це заявили в Білому домі. Там підтвердили, що це війна, яку розпочала Росія, коли вторглась в суверенну країну Україну. І тому ми вважаємо важливим разом з нашими союзниками допомагати Україні, чим можемо. Ми збираємось і далі надавати усі необхідні обсяги допомоги в галузі безпеки, як ми це робили, і стежити за тим, щоб Збройні Сили України мали все, що їм потрібно, щоб і далі боронити свою демократію і свою свободу. Нагадаємо, що Сполучені Штати уже в межах ініціативи сприяння безпеки України уклали великі контракти з промисловістю на виробництво зброї. Сполучені Штати оголосять новий пакет військової допомоги Україні найближчими днями, заявив радник президента з нацбезпеки Джон Кірбі. Натомість речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр переконує, що Вашингтон продовжить надавати Києву озброєння в історичних обсягах. Разом із союзниками Штати зроблять усе можливе, щоб Україна перемогла. Зокрема, підтримуватимуть рішення партнерів щодо безпекової допомоги українцям. Польща попередила США про те, що планує передати Україні винищувачі Міг-29, утім це не змінить позиції Вашингтона стосовно літаків F-16. Поки що їх не планують відправляти Києву, зазначив Джон Кірбі. Попередній пакет військової допомоги на $400 мільйонів Штати оголосили на початку березня. Серед іншого до нього увійшли боєприпаси для хаймарсів та гаубиці бойових машин піхоти «Бредлі». Минулого вересня обидві партії Конгресу схвалили допомогу Україні. Тож у нас є ресурси для цих потреб до кінця фіскального року. Звісно, ми продовжимо оцінювати, чи потрібні додаткові кошти, залежно від умов на фронті і того, як розвиватимуться події в Україні. Ми і надалі надаватимемо їй історичні обсяги допомоги у сфері безпеки. А також продовжимо гарантувати, щоб українці мали все потрібне для подальшої боротьби за свою демократію і свободу. Швеція передасть Україні 8 самохідних артилерійських установок «Арчер». Таке рішення ухвалив уряд країни, заявив міністр оборони Пол Йонсон. За його словами, ці САУ дадуть змогу українцям перемагати російські артилерійські системи. Перші «Арчери» отримують за кілька місяців. Спершу техніку обладнають комп'ютерними засобами вогневого управління, а потім українські військові пройдуть навчання. Поблизу України буде створений логістичний хаб для технічного обслуговування і ремонту. Очікуючи, наша держава зможе одночасно використовувати на полі бою 6 із 8 арчерів, оскільки дві потрібно тримати в резерві, наприклад, для запчастин. Окупанти активно штурмують Мар'їнку на Донеччині. За даними Генерального штабу, минулої доби наші захисники відбили там 12 атак. Загалом на сході України росіяни намагалися наступати 70 разів. Наші воїни всі спроби відбили. Москоло та Суни на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках не припиняють рашисти тероризувати й мирне населення. За минулу добу завдали 5 ракетних та 18 авіаційних ударів, а також здійснили 73 обстріли із реактивних систем залпового вогню. Понад 20 населених пунктів Харківщини потрапили під удар окупантів минулої доби. За даними голови ОВА Олега Синьогубова, Москолота продовжує тероризувати обстрілами жителів прикордоння. Найбільше страждають місцеві Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Під вогонь окупантів минулої доби потрапили Вовчанськ, Куп'янськ, Стрілеча, Огірцеве, Шевченкове та Гряниківка. Там пошкоджені житлові будинки і господарчі споруди. Минулося без постраждалих. Українські пілоти гелікоптерів щодня виконують небезпечні бойові завдання. Один із екіпажів 12-ї бригади армійської авіації імені генерала Хорунжого Віктора Павленка показав свою роботу під Бахмутом. Вони вдало оперують штурвалом вертольотів Мі-8, Мі-24 і завдають ударів по ворогу. Про роботу армійської авіації дивіться далі.
Україна вироблятиме ядерне паливо, яке замінить російське на європейському ринку. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Спочатку пальне буде доступне для вітчизняних атомних енергоблоків, а згодом його експортуватимуть. Нині в Європі працюють 17 блоків радянського зразка, які поки що не мають альтернативи російському паливу. Такі дані Міненерго. Натомість Україна перевела свої атомні енергоблоки на ядерне паливо американського виробника. На підприємстві цієї компанії вироблятимуть ядерне паливо для потреб енергоатома. Використають для цього компоненти українського виробництва. Президент вітчизняної компанії Петро Котін додав, що створити власну лінію з виробництва ядерного палива мають за 3 роки. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.